светило мы положим за нашу свободу. Ось так гімном України «Просто небо» розпочався благодійний концерт на підтримку бійців у зоні АТО. Акція «Ми з тобою, солдати Батьківщини» була започаткована громадянською обороною Хмельниччини ще торік улітку. У 2015-му вона відбулася вперше. В цьому році ми вперше, скажімо так, відроджуємо цю акцію з тією ж самою назвою, з тією ж самою метою, тому що ми знаємо, значить, що зараз посилилися бойові дії, от, і важко нашим хлопцям там на передовій, і тому знову ж таки почали поступати заявки, замовлення на те, щоб ми передали якийсь одяг, якесь обладнання. Традиційно на зібрані кошти для українських солдат закуповують найнеобхідніше. Ми працюємо таким чином, що ми отримуємо замовлення із зони АТО. Так? От. Це від батарейок для техніки, яка, розумієте, дуже потрібна. І закінчуючи партію, от зараз у нас партія в 100 валянок лежить, значить, з дня на день має приїхати машина, значить, нас попросили, ми закупили валянки теплі для того, щоб солдати зігрілися. Сьогодні бійці найбільше потребують теплого взуття та транспортних засобів. Потрібно, значить, тепле взуття потрібно купити, і потрібно купити також обладнання. Буквально сьогодні, значить, були пропозиції, наші колеги-волонтери виходять з пропозицією купувати автомобілі, от, для того, щоб теж передавати в зону АТО. І я з радістю згодився приєднатися, я думаю, що частина з цих коштів, значить, піде на те, щоб закупити автомобілі і передати в зону АТО. Цього разу до благодійної акції долучилися вимушені переселенці з Криму та зі Сходу. Серед них Марія Вєтрова з Севастополя, за професією – кравчиня, за покликом серця – співачка і композитор. Участь у благодійному концерті дівчина вважає своїм громадянським обов'язком. В цій акції я участвую, тому що я вважаю, що мій громадянський долг – підтримати захисників нашої родини. Здесь я представляю неформальную организацию украинцев города Севастополя. Их на самом деле очень много наших там. Вот, и выступают их имени. Марія представила хмельницькому глядачу патріотичні вірші та улюблену пісню більшості українських патріотів «Там, где птицы не поют». Чтоб пройти неравный бой, чтоб вернуться всем домой, чтобы мы свою обнять. У цієї пісні цікава історія. В одной из патриотических групп познакомилась с парнем, который написал слова этой песни, он попросил ее исполнить. Я сочинила музыку, и мы записали здесь на небольшой домашней студии с помощью Юрия Панькова и Владислава Авраменко. Вадим Сакиенко, автор слов, сделал клип на эту песню. Підтримати українських солдатів у зоні АТО зголосилися й вимушені переселенці зі Сходу. Олександр і Володимир з міста Ясинува та Донецької області виступають у акустичному дуеті вже понад 10 років. Залишитися осторонь спільної біди чоловіки не змогли. Ми українці, ми маємо що зробити для того, щоб якось допомогти своїй армії, своєму народу, своєму краю, своїй землі. Це також для того, щоб нашим воякам, нашій армії було легше воювати. Це так кажеться, що там копійчина, а так воно і збирається. Традиційно участь у благодійному концерті взяла хмельницька студентка Яна. Зараз дівчина на канікулах, та їй не до відпочинку. По-перше, дивитись новини зараз на теперішній час і знати, що в Україні робиться. Ну, хоч чимось, хоч якось допомогти, все одно зараз канікули, і коли маю вільний час, то думаю його не прогаяти марно. Даша – постійна учасниця благодійних акцій. Волонтерство їй до снаги. Мені це подобається, і взагалі я вважаю, що доброта врятує світ. І рано чи пізно війна закінчиться, і все буде добре. І стільки добрих справ, як роблять волонтери, вони врятують наших бійців. І я сподіваюся, що наша любов їх зігріє. Одним із тих, хто долучився до благодійності, став Володимир. Хлопець не зміг пройти повз акцію. Впевнений, так вчинив би кожний свідомий громадянин.
Вважаю, це правильний вчинок для кожного свідомого українця, тому що на нашій території проводяться бойові дії, і ми не можемо бути байдужими до цього всього, бо це торкається кожного з нас, наших побратимів. Це принаймні хоч якась підтримка для них, щоб вони відчували, що їхнє суспільство їх не покидає, що вони не самі, і що ми їм завжди прийдемо на допомогу.